Символічно передається естафета знань. Підтримаємо оплесками. Прозвенів перший дзвоник. Першокласники Ужгородської школи номер 6 рушили до школи. Ведуть їх не вчительки королеви знань, не в класи, а в кімнати квестів. Мене звати Вероніка, і я люблю шоколад. Мене звати Нікіта, я люблю гратися. Мене звати Андрій Андрюша. Першачки відгадували загадки, знайомились один з одним, врешті сіли за парти. Я в школі буду вчитися і ходити цілий рік. А на дворі школярів чекало справжнє сімейне свято з іграми, творчими заняттями. В школі цьогоріч вирішили відійти від загальноприйнятих стандартів, з довгими урочистостями влаштували сімейний арт-пікнік. Це має бути свято для дітей, не для дорослих. І того поміняли форму, щоб не було строгості, щоб було вільно, щоб діти відчували себе в школі комфортно, щоб не було стресу, перехід від садочка в школу. Діти ліпили з тіста фігурки, робили аплікації, створювали звуки, малювали кавою. Беремо каву. Ну, ви малюєте. Не боїмося класти мазочки. Тим наша робота буде ефективніша. Можемо розводити водою. Безправно сиділи і батьки. Їх завдання – створити стін газети для першачків з побажаннями. Дуже гарно. Перший раз таке було. Дуже гарно. Сподобалося таке артистичне. Дуже для діток. Зроблено для діток. Як діти, так і дорослі раділи новому формату шкільної лінійки. Керівники школи сподіваються, що після такого святкування адаптуватися до навчального процесу дітям буде набагато легше.